Клуб дилетантів – це інтуїтивно-інтелектуальна вікторина. За правилами клубу, учаснику треба відповісти на питання, відповіддю на яке є число. Якщо учасник ближче всіх до правильної відповіді, він отримує 1000 гривень. Якщо далі – покарання. Пані та панове, пісюни і пісічки, всім привіт, це клуб дилетантів на каналі «Лавна». Сьогодні, як і завжди, тут будуть питання, будуть покарання, будуть якісь правила, хтось буде вигравати якісь 1000 гривень. Уявіть, 1000 гривень. Копійка гривня береже. 1000 мільйон береже. І коню в зуби не дивляться. І слово не воробей вилетить, не тримаєш. І 7 разів відмірю, 1 відрік. Ну. Обожнюю завжди по конструктиву, дякую, Микола. По конструктиву, ж тебе не лега, що по конструктиву. Ні, ну я готувався. 1000 гривень за кожне питання, правильну відповідь. За неправильну відповідь учасники отримують покарання. За... В кінці. Добре, давайте зазначимо. А в кінці добре, це чітко. Буде добре. В кінці хтось виграє щось. А що? Що саме? А що? А конкретно сьогодні? Я сьогодні вперше хочу виграти, я знаю просто. Сьогодні приз. Ні, вдруге. Ні, втретє хочу виграти. Перший раз було, коли Роман забрав колонку. Пам'ятаєте? Ти теж хотів? Оця скотиняка, в нього 2 колонки, а в мене 0. На той час в мене була тільки 1 колонка. І тепер в нього 2 колонки. І сьогодні. Який в нас приз сьогодні? А сьогодні? Портрет. Портрет. Просто білети портрет. Портрет Лузана. Виносите. Партнер нашого сьогоднішнього випуску – ShopKyivStar.ua. І переможець сьогоднішнього випуску. Це таке офігенне слово. ShopKyivStar.ua. Щоб тобі Київстаром все, UA. Переможець сьогоднішнього випуску отримує унікальний номер і зв'язок на 3 місяці безкоштовно. Типа у Київстар ти буде називати, ти третій тепер. Ти просто такий, Коль, як тебе подзвонити? Кажеш, 3. Нажми 067-3. А що можна собі вибрати там 007? Саме так. Але не всім можна це обрати. Кажу 007. Правильно. Але не в 7. А кому? А тільки гарним людям. Тому що гарній людині гарний номер. Браво! Це вперше гість так рекламну інтеграцію. А всі гарні номери де? На shopkyivstar.ua. Чітко. Реально тепер я не знав, що можна зайти на сайт і купити собі просто крутий номер, щоб тобі дзвонили. Та дивись, стільки депутатів виїхало з країни. Це ж позвільняли всі найкращі номера. У Медведчука був який номер? Не знаю, в мене не було його номеру. Не було номеру? Там всі нулі? Ні, у нього був номер 5051. Це що? Типа сасін, нахуй. Це Медведчук каже, набирай. Ну, 67 перевертається. Київстар ж продовжує збирати на розмінування. Ми збираємо дуже багато грошей разом з Київстар на розмінування. Це, ну, дуже складна проблема. І якщо ви Київстар користуєтесь, о, суперсилу замовте, трошечки піде гроші на розмінування. А якщо ні, посилання в описі, закиньте гроші, там ще є посилання почитати про цю програму. Вона реально... Програма називається «Нам тут жити». «Нам тут жити», нам реально. Тут 30% України заміновано. Давайте щось з цим робити. Погнали. Йоу! Ну, тепер до гумору. О, до покарань. Я просто хотів, як ведучий, я мав сказати, про такі теми треба говорити. Ось, отже, давайте перейдемо до представлення сьогоднішніх учасників, яких ви, блядь, не знаєте. Але, добре, перший учасник. Сарі, пачіго, ісумуа, тунші, дуне. Пучіянин, бусове, буйчонин, сарам. Роман, це тебе. Микола Чирянов. Обманув. Да, причому, ну, я не знаю,
чому в мене корейська вийшла японською, але це корейська. Ти прикинь, азіати дивляться наше шоу, і весь цей час, типу, вони не розуміли, про що йде мова, і тільки все, що вони з наших всіх випусків, тільки про те, що Микола Зирянов, типу, не. Микола Чирянов, Чирянов. Чирянов, Чирянов. Це ти на сраці Кореї, вискажи. Микола Чирянов. До речі, пишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, що я сказав, бо я там, здається, щось сказав. Я напишу. Думаєш, ти там щось сказав? Ну, я дуже сподіваюся. Далі. Людина, яку дуже легко уявити в трійничку з дружиною та тещою, Роман Щербан. А чому? Знаєш, чувак, настільки легко уявити, що дайте мені хвилину, я вже бачу це. А чому? Я не розумію, мені не легко. Котик кіску намочив. Ну, знаєш... Дайте я допоможу вам кров'яночку наріти. Цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. Ти хороша. А дайте я вам цок-цок-цок-цок-цок. Ой. Ну, знаєш, виглядає, наче те, що тебе прям от ромка. А там же, там, де от таке, там же ромка. Дав обнятися, то вже й можеш поцілувати. Узнаю цей флірт теж. Ой, дуже швидко, треба дуже швидко спіймати момент. Далі. Ваші оплески. Ваші оплески. Даша закінчила харчову академію, щоб дізнатись, як запхати бульйон в кубик! Клас! Це дуже! Мені відгукується, Романа не відгукувалося. Ні, в мене, до речі, на тебе було на єдину 4 варіанти. Давай 3. Хоча б 2 ще. Ну добре, вона ніколи не вигравала в монополію, тому що в настільних іграх її завжди кидають. Даша Кубик! Вау! Добре, ну все, остань. Це клас було. Вона могла би бути акторкою в жіночому кварталі, але для цього треба бути 34-річним чоловіком без смаку і кримчику. Тому вона тут, Даша Кубик. Його пращури були сепаратистами, які втекли з Кореї, бо не змогли створити Лузанську Народну Республіку. Андрій Лузан! Ой, коли почнеться, як не після цього? Отже, клуб делегатів, ваші оплески, кричіть так, наче вас ріжуть! Отже, перший раунд. Кось у нас не що деколи. І перше пограння називається «Котик». Все дуже просто зараз. В кінці раунду той, хто програє, нас весь наступний раунд буде змушений сидіти. Кошачий ошейник. Так, ну, по-перше, в цих вушечках. В цій прекрасній масці. Маска котика. Так, і прикувавши свої руки ззаду до своєї шиї. Ні, спереду. А, спереду. О, то це буде дуже симпатично. Ну, я котик. Ще й покарання це, кас'єр. Дивлячись, хто виграє. Андрій, ти свій набор віддав. Прикинь. Хоча, чесно, ну, немає людини за цими диванами, яку б я не хотів так побачити. Я так, Микола, я так, типа, собак привлікаю. Ну, типа, в котика. Мені навіть і, чесно кажучи, інтересно теж. Отже, перше питання. Я подумав, що було б непогано, якби воно було пов'язано зі мною, тому що, ну, якщо вже 76 тіктокерів відмовили вам прийти і прийшов я, тому має бути щось про мене. Чим я відрізняюсь від вас? По-перше, красою. По-друге. По-друге, неадекватно оцінкою себе. Завищено оцінкою себе. Ні, Микола, тут ви, блін, схожі везде. По-третє, я єдиний тут в кросівках, які мені видали, а не я купив. І четверте. І четверте, в мене є син. В мене є син. Да. Дякую. І тому я зрозумів, що ви нічого, напевно, в цьому не шарите. Отже, мій син. Зараз трошки про нього. Він вчиться в школі, просто щоб ви розуміли. А скільки йому років? 8 років. 8 років. Вчиться в школі, ходить на футбол. Красава. І трошечки ходить до логопеда, бо є там деякі дефекти. Так от що він робив 8 років? Стоп, він ходить на футбол чи ходить в футбол?
Ну, типа, якщо ти в українському клубі граєш, ти ходиш в футбол. Ну, ні, він ходить просто дивитись на футбол, на стадіон, чи грає? Ні, приймати участь, а я хочу. Він грає в футбол. А ти з тих батьків, які за воротами стоїть і оці підказки дає? Ні, я... Гриша, блядь, навес нахуй, Гриша! Ні, я мовчу, але дійсно дуже багато цих батьків, і моє улюблене ось прохання від батьків, які стоять з боку поля, біжить шестирічна дитина, і вони: «Давай! Давай! Ну, давай! Давай! Він не знає, блядь, що давай!» А ти як поводишся? Я просто мовчу. Дивишся, мій є. Ні, я мовчу, радію, знімаюся це на відео, роблю собі нарізочки. Відкладаю в майбутнє, коли буде документалка, як в Бекхемі, я такий: в мене є всі кадри. Робіть всю нарізку. Костя просто знімає сина: який гарний, весь в мене. Ні, він ще красивіший. Отже, питання таке. Так. Скільки грошей мені обходиться син? Чувак, на місяць? На місяць. Це новий тік-ток на вулиці, знаєш це? Скільки повинен заробляти батько, щоб ти з ним був? Ну, я вам відкрив, ну, все розуміння. Школа, футбол, логопед, їжа, іграшки, щось там, якісь приколи. Ніхіра собі. Дівчина в нього є? Дівчини нема, але подарунки дівчатам інколи бувають. О, немає. А ти складаєш це? Я просто колись у баті попросив 100 гривень на букет квітів, і він, ну, бо я був послан нахуй і очами, а потім словами, потім ще, здається, текстом було смс-кою. А можеш показати, як очами ти був послана? Ну, давай, на когось, на мене. Давай. Ну, попроси, я, типу, займаюся речами, так. Бать, дай 100 гривень на квіти. Грубо! Бать, зрозумів! І мама стоїть, поливає засохлу троянду, які 22 роки вже. Але малий вже ж полюбе якісь копійки вже сам заробляє. Так, сам заробляє. У 8 років заробляє? У нього навіть картка є в монобанку. Ну, в мене теж є, і не факт, що там є гроші, просто. Ні, як діти заробляють? Пап, а давай я сьогодні зранку не буду тебе пробудити, і ти мені даш 30 гривень. І так він і заробляє. Або прибрати кімнату, да? Типу там 50 гривень прибрати. Ні. Так, гроші не працюють цим. Чуєш, Кость, ну от син тобі обходиться певну суму. Ти інколи задумався, блін, якась дохіра, нахіра цей син? А от тільки зараз, коли підбивав під кишень, я такий: що? Я такий: так, а в принципі... Так, а нахіра він їсть взагалі, так, я не розумію. Ну і не виговорює букву «Р». Ну, вона й не так потрібна. Буде гвощі, хай посить гвощі. Не виговорює букву «Р», навіть не зрозуміє, якщо він попросить гвощі. Ні, це ручно, реально, навпаки. Син не виговорює букву «Р», йому треба підписка на букву «Р» на рік. Оформлю підписку на «Р», це 4 тисячі гривень в місяць. По суті, воно приблизно так і є, ну, це підписка. Так, ну добре, а школа у вас безкоштовна? Державна. Ну, тобто тут зекономив. На шторки все одно. Але, ну так, да, щось там є. Поїсти в школі треба, щось купити вчительці, щось таке. Не, ну, я думаю, що в цілому, я дивився статистику, скільки вартує підготувати дитину до 1 вересня, і там, ну, просто є. Спортивний костюм. Ну, це ті, хто готують. Це можна не робити. До речі... Дивись, тато, ви видали кросовки такі файні. Ми тобі потуже затягнемо і... Ми беремо ваточку, підкладаємо. Ну ти із тих батьків, що кожного 1 вересня новий рюкзак? Чи нехай старим ходить? Ні. Вообще ні, да? Вообще ні. На 1 вересня там щось було... В мене малий ходить з рюкзаком «Українська прем'єр-ліга», тому що мені його подарували. Давай подаруємо Кості, може, якісь лінійку, ручки, щось таке. До речі, ми думали, у нас з'явилась дуже тупа ідея випустити щоденники з нами. Це, ну, класна щоденники ідея. Леви на джипі. Добре, що школярі реагують. Ми знаємо, що можна купити. Бачив, що тільки підготувати до 1 вересня в столиці, в середньому, обходиться батькам до 40 тисяч. Але ти читаєш ці статистики? Це менше місяць. 40. Підготувати 40 тисяч гривень? Та у людей немає стільки, щоб готувати. Ти не знаю. В столиці, ну, в столичну школу, в Києві. Ти ж в Києві ходить дитина в школу? Ой, сорі, жмоти, на дитину вам шкода. На Золотих Воротах. На Золотих.
40 тисяч. Уже реально краще собі, блін, ну, дівчину завез. 40 тисяч. Вона може і в костюмі школьниці ходить, да, Микола? Ні, ну, та ні. Ну це раніше, коли шкільна форма була, зараз же немає. У мене 40 тисяч бакалаврат коштував, ти що ганиш? До речі, в мене 20 коштував. Бакалаврат, а толку? Як толку? Що тобі дав цей бакалаврат? Дивись, де я в столиці працюю. Ну, а ти ж йому окремо там їсти не купляєш, то що ти їш, то і він їсть. Окрема їжа якась є в тебе? Окрема їжа? Нагадаю, у Кості не кішка. Що там, типа, сухокорм якийсь? Ну, типу, є холодильник, і щось в ньому і нам обом, щось в ньому і йому. Як побажати було? Щось там є. Ні, є конкретно щось його продукти, що йому треба таке. Активі. Пластівці? Там растіжка, пластівці. Ну, що пластівці, я не їм. Роман, ну, коротше, Роман виграє просто на ось ці 32 гривні в кінці на пластівцях чисто доїхав. Даша нічого не говорить, а Даша – це єдина люди. А в мене дітей немає. Яка ось шанс і буде рожати? Ну, так. Да. А я згадую, як мені давали гроші чи ні. Я взагалі не пам'ятаю моменту, щоб мені так тримали. Ну, слухай, ну ти не порівняй своє дитинство з дитиною, яка зараз. Воно зараз дорожче, точно. Раніше в мене в дитинстві взагалі не було типу такого, що йдемо, оберемо тобі речі. Просто батя каже, я тобі знайшов речі, завтра принесу. Ти ось сидиш такий, блядь, ну хочеш, щоб якось воно до мене пасувало, хочеш, блядь, на 7%. Він приносить жахливі речі. І такі, все, я він такий, це в нас Вадимич на роботі здох. Вадимич на роботі здох. І оце такі, ну як тобі туфлі? А там, ну не то, що ножка не дихає, вона задихнулася і вмерла вже в тебе. Причому чужа до того. Так, і ти такий, да, гарно, походжу. Немає підсказки такої, наприклад, скільки зараз коштує секція з чогось? Хочеш зрозуміти взагалі там. Скільки коштує мій футбол? Ні, ну може якась інша секція. Чувак, ну вона коштує для дитини, ну тисяча, до тисячі гривень в місяць. Чого? Ні, 1200, мені здається. Чувак, Лозана взагалі 40 тисяч йде на дитину, да. Футбол коштує, 13 гривень чувак, коштує. Чувак, там одне тренування гривень 500 коштує. Стільки ти приймаєш? Футбол я взагалі вважаю, що ну, це, типу, тисяча гривень куди більше. Лозану ще мають доплачувати, щоб він не приймав. Ну реально, якщо дитина класно грає в футбол, то треба, щоб вони хочуть, щоб вона грала, доплатіть. Я вперше чую від Лозани щось подобне. Щоб платила, щоб він грає. Якщо він класно грає. Хай ваш Северинчик ходить до мене. Я думаю, що Андрій буде сіверінчик. Стоп, почекайте. Я коли вчився в школі, до нас прийшли і сказали по злегку секцію. Азіата я точно беру. Наприклад, ми прийшли в школу і сказали, що зараз ми перевіримо... Депортація. Сука, знаєш, як було. Коротше, перевірили нас, як ми бігаємо, і сказали, що от у вас... Біжи, біжи! Через річку, через... Перевірили, як бігають, зараз перевірили, як падають. І нам сказали, троє з класу здали норматив, і тепер можете безкоштовно ходити на секцію легкої атлетики. Бо легка атлетика – це якого не потрібна залупа була. А футбол, сука! Найкраще від спорту! Залупа єбана, як і, блядь, і твій Роналду, і Мессі, блядь. Мессі – так. Погодився. На половину я правий виходить, да? Згоден. А ти рахував, що, типу, якщо ти за хату платиш, він на половину там живе, то це теж половина? Ну... Ну, я з нього беру третину. Ні, я поки записую, а потім, коли він йому буде 18, я такий, ти в мене торчиш, капець. Синок, ходи, я ж тобі щось покажу. Рахуночок. Раз, два, три, відкриваємось. Отже, Коля, 13, Даша, 15, Рома, 15,964, це з пластівцями. І Андрій, 17 тисяч. Правильно. Ну не підведи, ну дитина, їбай, пісочок посасує, блядь. Я думаю, що зараз... По-перше, зараз деякі люди перед екраном такі, а не сходили б всі нахуй з такими поглядами на життя? О. А по-друге, в мене, по моїм підрахункам, виходить 12,500 гривень. Да! Коля. Я знав, що Коля. Костя не балується, не, я знав. Як це може виходити? До речі, ну, це був дитини. Тест на то, наскільки готова людина до дитини. Я вітаю тебе, Коля. Я ось. А якого хера він готовий, поясніть? Є дітки в залі?
Бо так, я готов. А в кого вийшла? Ну, у Андрійка, да? 17? У Андрюша 17. Андрюш, ну, я тебе вітаю. Ти на весь наступний раунд ти будеш красивим, сучасним, молодіжним Андрій кітиком. Просто батько транжира, мені здається. Вже... О, давайте, я хочу піти... Блін, а є якась дитина, яка в оренду взяти можна? Я хочу піти так, просто на... В цьому костюмі. На супермаму. Я думаю, піти на супермаму. Є каршерінг, а є кідшерінг. Просто на... Кідшерінг, да. На тиждень береш. Що, в діти тобі це на шию, чи як? Да, допоможи. Чи на член мой? Затягуй тоді менше. Ну, поки це просто... Ні, на член замале. Але прикол в тому, що навіть якщо б Лузан в цій масці пішов грабувати банк, все одно видно, що це Лузан. Ну. Дуже тупе граблення банку. Блін, а в нього ще сильніші очі натягнулися. Це так... Ще придушить? Ні? Давай так сильно, Роман. Я думаю, а Роман любить пожорстче. Я думав, йому подобається. І Коля отримає 1000 гривень, до речі, який вже може фонд дитини відкласти. Це перша 1000 малого Миколи Миколовича Зарянова. Микола Миколович, так. Да. Андрій, а можеш камеру зробити мяу? Ні, це грабіжник в зоомагазині. Такий, а я чуть-чуть. Це корейська галка шорсна. Ох, реально, ти якби тако десь чекав, поки я вийду з туалету, ну знаєш, налякати, блядь. Я би вмер, бляха, просто. Просто, мені знаєте, що смішно? Я сьогодні приходжу в офіс, і кажу, я таке класне покарання придумав, це капець. Буде класно, Роман, якщо тобі попадеться, ага. А сам хотів, щоб йому, я бачу по очах. Добре, давайте, я кажу другий раунд, ви кажете мурмяу. Другий раунд! Я впевнений, що з дитинства батьки казали тобі вчити англійську мову. І якщо ти до сих пір цього не зробив чи не зробила, все зрозуміло. Ти не любиш своїх батьків. Абсолютно. Ну так і є. Якщо заради людей, які дали тобі все, любов, здоров'я, освіту, турботу, ти не можеш в зручний для себе час один на один з викладачем в зручному онлайн-підручнику вчити англійську мову, все зрозуміло. Така ти людина. Але якщо ти готовий чи готова змінюватись, так би мовити, change, і вчитись, так би мовити, study, тоді переходь за, так би мовити, посиланням і записуйся на перше безкоштовне заняття в EnglishDom. Дивно, що це продають в секс-шопах, але я дивлюсь на Андрія, сексом не дуже пахне. Ну, весело, реально весело, але не так, що ви прям захотілись. Ой, ти яка молодка! Заметушуємося! А це ж для секса? А що, як це робити? От так, навіщо отак? Типа образ кішечки. А потім на тебе... А ти не знаєш, чому в сексі руки можуть бути біля обличчя? Дашенька, Дашунька. Сорі, поки ще ні. А мені нагадай ще теж. Андрій може показати, в нього дивись, одразу вже і ручка в руках. Ну, це типу, щоб, ні, не треба. Ой, писюн. Якщо дійсно, коли вийдуть щоденники з вами, і батьки будуть питати, так а хто це? І діти такі, та зараз покажу тобі відос. Я готовий до другого раунду. Покарання другого раунду називається пародист. В мене є два конвертика. І там на яких є варіанти, кого ви будете пародіювати. Ну, це ми дізнаємось в кінці цього раунду. Весь наступний раунд ви матимете розмовляти. Не знаю, я чесно не знаю, бо це не я готував. Отже, питання другого раунду. Софія, Ротаро. Ауріка, Олексій. Ротаро. Це всі представники роду ротарів. Ротаро. Ротари. Потап, він теж ротар. Олексій. Ротар. Це Олексій. Він підписаний ротар зараз. Ну, так, це був жарт. А, я не просив. Все, вибач. Давай ще раз розкажу, а ти дуже роз'їбаєшся. Софія, Ауріка, Олексій. Це всі представники роду ротарів. Клас. І питання буде про останнього з них. Скільки переглядів набрало останнє відео Потапа у тіктоці?
Там, де він каже, що до побачення, я закінчую. А яке, ні, за яке зараз, а яке зараз останнє відео? От там, де він щось свічку гасив. Ні, він, диви, прикол в тому, капелюхом. Що половина відео Потапа, це відео Потапа після того, як він сказав, на все добре, мене більше не буде. Я щось бачив одне з останніх, де він каже, він, типу, там розіграш якийсь робив за айфон. Ага. Там за найкращий коментар давав айфон, і він каже, я бачив ваш гнів, але я не знав, що так важко знайти 15 айфон. Типу, ми шукаємо. Саме тому він зробив конкурс, розігрує 15-й айфон. Без айфон. Да. І він потім такий, блін, я не можу знайти в Барселоні 15-й айфон. Я зрозумів, там вже була новина, що він знов нещодавно виїхав. І я зрозумів, чому він виїхав. Айфон купити. Він, так, він там в цьому відео так і каже, типу, ось ти виграв айфон, приїжджай, забирай. Оце є, це... Ні, оце останнє відео, да? Да, відео, де він... Одне з останнє, я не знаю, яке останнє. Складно знайти 15-й айфон, що він не меле? Він в комп'ю не заходить, він не буде. Там переплата велика, не хочеться переплачувати. Краще куплю квиток, поїду. А ти можеш сказати хоча б підпис? А, він нічого не підписує. Підпис? Ну хоча б про що? Хештег НК. 15, твій, всім дяк. А, розіграв, походу. 15, твій. А, ну там небагато має бути. Ні, там небагато, не... воно нікого не цікаво. Там буде багато. В смислі, там... Потап нікого не цікавить? Ні, оце коли хто, завжди не цікаво, коли вже відомо, хто виграє. Я не бачив, значить мало. А під мало. Тим відео, що з душем? Я теж не бачив, теж мало. Це мінус наші два. Під відео з душем? Під відео з душем, просто... Він дуже багато встиг наробити за цей час. В нього в душі там кожне. Блін, ну до речі, от, щоб розуміти, до речі, з дуже душем. Зручно, я вам скажу, а, дуже зручно. Душа. Отак мільйон руки поклав, 600 тисяч переглядів. Реально, дуже зручно. Якщо, знаєте, не знаєш, куди дівати руки, просто ошейник себе зробити. І отак сидиш, дуже зручно. А ти собі вже очко полизав сьогодні? До речі. Не, ми зараз не про маску. Блядь. До речі. Догрався. Як ми могли тепер зрозуміти, у Лузана очко спереду. Чувак. Цікаві факти про Азію. Один раз пробуєш, за вуші не відтягнеш. Ой, що ж ти, Микола, таке кажеш? О, ну, поки, до речі, ви писали, змінилася цифра. Окей. Бо ти ж один раз переглянув. Блін, і там прям один, видно, що змінилося один. Плюс один. Ого. Та ні. А можна просити таку підказку, як скільки це відео вже ну, в мережі? Боже, ви прям так. Три години? Добре, що ти зазначив таке. За три години. Тисяча переглядів теж може бути. Коли це питання задумувалось, ще цього посту не було. Це питання було про попередній. Я якби його і образити не хочу маленький написати. Скільки, Даша, в тебе набирає ось відео за три години? Вам, блядь, смішно, що... Агресивний котик. Що ви? Ви хочете? Людина просто вистучить. Що? Я що, смішно виглядаю якось? Що ви хохочете постійно? А по верхнізі що це? Ой, господи. Отже? Я готовий. Да. 3, 2, 1. Показуємо. Та, блядь. Так, у Колі 44 тисячі. 4 ти написав? 4 тисячі, Андрія, 20 тисяч. У Романа і 6050 ага. У Дашки. А я вірю в Льошку. А ти віриш в Льошку? Я вірю, що тільки виклалася TikTok, зразу бум у молодежі, всі чекають. Цей пост був про результати гівавея, розіграша. От дуже цікаво переглянути. Пост з оголошенням гівавея за добу набрав 8979. Проте, результати гівавея цікавили людей більше, ніж сам гівавей. І там він набрав 12 200 переглядів. Та ну, блін! Так, сука! Чи не в мене так, час? Так, давайте, ні, дивитися. А що, Андрія? У мене. Так, стоп, тут 44 тисячі. А, ні, Миколи! У Колі 44 тисячі. Я не знаю, чого я так повірив в нього, пізді. Я думав, що всі з айфон, то й айфон. Тому що, ну, стало видно, хто... Ні, та й послухає в натурі трошечки, да? Так. Отже, Коля, витягує один з цих. Або називай цифру. Хай буде... Один. Один. Стоп, а давайте, хто спочатку переміг в цьому рангі? Даша перемогла, Даша отримає 1000 уявних вам. Дашка, ти можеш виграти класний номер телефону. Ага. А до речі, я бачив не раз, як Андрій пісяє в пісок, тому це... Скоріше, ти бачив, як Андрій ригає.
Отже. Бачу, як Андрій за собаками бігає. О, а від собак? А від собак на дерево. Лась! Коль, ти знав. Раунд пародій на Януковича. А який був второй просто? А давай перевіримо другий. Я чесно кажучи, в Януковичі не силен. А ну, а в чому ти силен? Ну, подивайся, думаєш? Бля. О, Анчій Янукович нас тут. Де ти сильніший? Зараз. Я реально, всі вміють робити, я не вмію Януковича. Що ти? Що ти? Остановіться. Що ж ви робите, хлопці? Ні, Микола, що? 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 Ти що ще? Ти хочеш швишнути? Людочка. Та йдите ви нахуй. О, скоро на Януковича. Ну, скоро. Янукович дивиться громадське телебачення до 14. Та, блядь, йдіть ви нахуй. Важкувато. Трошечки важкувато. А Зеленського вообще? А не Зеленського? Да что Зеленского? Я не знаю, Зеленський. Ну, Михайло. У мене Гомера не Зеленський, бачиш? У мене така... ну що, я того кого? А я можу міксувати. Давайте, можу міксувати. Типа, Коль, ну чесно, в тебе і то повне гімно. Тому я не парадіст, бо я сам... Що ти хотів сказати? Що ти хотів сказати? Я не парадіст, бо я сам. Все, давайте в інший раунд. А можна мене звільнити? Це Мар! Навіть не Гомер, це Мар Сімчук. Мені нахуй похуй на них. Що, звільнити Андрія? Думаєте, це не... Це сіть пісос, я сам звільню. Так, це мінус наручників перед обличчям. Я б ту кіску отиміл. Ну, ми можемо тільки уявляти, хто це сказав. Це міг бути хто завгодно. О, за Донбас. Я кажу третій раунд, ви кричите голосом Януковича «Остановітесь». Раз, два, ой, третій раунд. «Остановітесь». Опа! Скамо, що? Скамо-спорт. Скамо-спорт. Всі знають, що таке скамо-спорт? Ні, скам – це шахрайство, спорт – це спорт. Скамоспорт – це покарання, як такі ігри, які ви бачите на Майдані, коли люди мають пробити по воротах і там якісь бутилочки, чи повисіти на турніках, які крутяться. Ось саме це в нас і буде. Турнічки, будь ласка, в студію! Або ні, ні, це можна в кінці. Це буде в кінці, коли треба. Воно ще на Хрещатику поки що. Мені просто подобається, коли я можу, там сидять люди, я такий, а будь ласка, еспресо мені чи? Сам спортом займаюсь. Я пішов з ногой. Люблю теніс. Люблю теніс. І ще що? Віктор Федорович. І баб. О, я якраз хотів це спитати. Віктор Федорович, чи ви любите займатися сексом? З чоловіками. А Людмила як же? Людмила прикриття. А вот азіровський пісюнчик, маленький, удаленький. Микола, ти так добре виходить. Супер. Спасибо, іностранець. Спасибо, я стараюсь. Поаплодуйте, будь ласка, в цьому залі і на цих диванах ті, в кого останні три дні був секс. Хорош. Азаровський. Хорош. Просто мені було цікаво дізнатися, Рома, в стосунках. Скільки ти вже років? Два роки. А секс досі є? Вже явно йде на спад, але є. Тримайся, Ромашко. Смішно, якщо питання буде не про секс. Просто вирішив запитати. Знов про мого сина. Отже. Ні, наступне питання. А, якщо про сина? А в мене вже немає сина. Передивився лідниковий період і підльот. А як так вийшло, що в мене до Януковича співчуття з'явилося? Все. Давайте, Боже, наступне питання. Питання про секс. Скільки людей померло від сексу? І це... Коли? Скільки людей помирає під час сексу?
щорічно. А, бо від сексу померли всі, хто помер. Людочка, раз. Якщо так задуматись, да? Всі наші проблеми від вони сексу. Вони з'явились типу, на цей світ через секс, виходить, що й померли. Первородний гріх. Я жива. Наприклад, уже так, одна людинка. Треба ж секс для цього. А, я не зрозуміла питання. І треба неабиякий секс. Микола наче зараз каже, хочеш померти від сексу? Чи бував у вас такий секс, що ви під час сексу такі, бля, мені бува, пизда. Бува. Мені пизда. Бував, Микола. Є в мене знайомий, Миколка Зирян. Кажуть, єбашеш, як Хаймарс. Дуже здалеку. Дуже. Дистанційно, вражає. Балдась. Скільки людей помирає, за які причини? Щорічно, скільки людей щорічно в світі помирає від сексу? В цілому світі ще й до того всього. Під час, да? Світі чи де? Ну як, ну можна ж не просто... Якщо в тебе схопило серце і секс закінчився, а ти помер після, то це все одно від чи сексу. Чи хтось просто займається сексом і я помер заодно? Просто в комнаті. То це всі люди помирають, коли хтось займається сексом. Але це ж під час сексу. Ось таке теж рахується. Я думаю, там є відсоток стареньких людей. Ну, просто бабки. Ай, давай на прощання. Касет, а там в відсотках? Ні, в цифрах є конкретно цифра. Скільки людей в світі помирається? У світі? В світі 8 мільярдів людей. Та хреніше. Треба одразу прибрати тих, хто не займається сексом. Хто не займається сексом, значить... Діти. Ну, як... Але залежить від країн. Ботани, душніли всякі, інтроверти. Ботани, душніли, інтроверти. Здорово, це всі ми. Перерахував. Хто ще? Ну, пенсіонери. Хоча всякі є пенсіонери теж, типу. І вони якраз в зоні ризику. Це, напевно, більшість з них і помирає. Давайте так. Вмирає? Вмирає. Вмирає Кері. Вмирає Кері. Це буде заголовок, коли Джим постаріє. Реально, вмирає Кері, охеренно. У вас були, ну, у вас були якісь приколи під час сексу? Типу якісь там травми? Голі та смішні. Ну, це. Травми? Ну, я колись зламав член. Кому? Я так і знав. Кому? Що це? І навіщо? Два питання. Просто займається так, такий. Це коли з'явився син, він такий, більше такої хуні не буде. 12500 у місяць! Каже, 12900! Не тут то було! Блін, тепер ти лікар їхати ще гроші платити. А як можна зламати член? Ну це як хрящ, ну... Це не хрящ, це печересте тіло. О, до речі, Андрій може розказати. Це печересте тіло. Це коли ти йому кажеш, тебе не вийде, ти зламаєшся. Ти лох, ти лох. І тобі клали гіпс на член? Це як хрящ ламається. Але мені пощастило. Ні, мені пощастило, мені просто типу... Він клав член на гіпс. Ні, там роблять операцію, там роблять складну операцію, там це гематома. Коротше, прям страшна штука. Ти лежиш такий, наче яйце, а потім такий, чуєш такий постріл. Такий. І просто всюди починає текти кров. Ще й кров! Стоп, що ти таке розказуєш? Ну, це добре, порада дівчатам. Якщо ви вже стрибаєте на хлопця, то ви, ну... Будь ласка, не зрозумієте. Мені боляче, мені боляче! Ви зрозумієте, на яку висоту ви маєте стрибати. Тому що, якщо на попередньому хлопці ви прям сильно стрибали, то на цьому може не треба так стрибати. А вона як на тебе стрибала? Оце чи щось зробиться? Він поїв! Він отак от в басейні лежить, і вона на 10-метровій вишці. Костя! Лечу! Ой, бля. А є в тебе таке, що пісюн зрісся не в ту сторону трошки? Ні, ну, дуже красиво, там все дуже красиво. Стало краще, ніж було. Ні, мені потім цей, мені уролог показував фотки чужих членів. Чужих членів? Дивись, з якою хуякою прийшов. Так і було. Ні, мені уролог каже, типу, після, типу, ну, процедур, як він каже, типу, ну, якщо що, присилай фотку. Просто!
Дікпік від Костіка. І реально це перша жінка, яка типу, просто в неї дікпіки приходить. Ні, це був чоловік, це був чоловік. Це був чоловік. І я кажу, ти серйозно? Був? Та, да. Був, що трапилось? Наче є. Ну, я кажу, да. Він каже, да все нормально. І показує мені галерею, і дійсно у нього вся галерея — це члени. І просто, а між, не, того, а між ними дійсно там дитина з тортом. Там, типу, і в нього просто галерея, ну, сім'я і робота. Херова галерея. Але чесно, це я всім чоловікам раджу. Всім чоловікам. Зламати члени? Ні, раджу подивитись члени, фотки членів у урологів, тому що це настільки впевненості додає. Ти такий, а, так в мене класний член. Подивився на ці букви. Якщо в тебе реально класний. Ось, да. На це. А ти, до речі, після цієї ситуації називаєш свій член незламний? Так ні, мій якраз зламний. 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 Блін, а що ти сказав тій дівчинці, яка стрибнула? Я не, ну, ай, блядь, не... боляче! Бачиш, що наробила? Да. Нахуя? Вона думає, як стрибнула. Вона тепер, напевно, взагалі отак. Ну, щоб, не дай Бог, не було проблем. Просідає просто. Акуратненько. Акуратненько. Ну так, да, ні, та я не пам'ятаю цього. А в мене випадок був. Я хуй в пісок засунув, а в мене страус сосе. Кума, жарт від Януковича. А він же ж тих страусів там розводив. Для чого же ж він їх розводив? Ну що ж. Розводив на секс. Так, а від питання яке? Скільки людей помирає від сексу щорічно? Щорічно. Ладно, давай, скажу так, звичайним голосом. Тепер є таке, що дуже інтрига оглядачок наших. Які пісюни Кості? Це так цікаво тепер? Наскільки він змінився? А думаєш, не цікаво, який в мене пісюн? Ну, більш цікаво. Дуже хотілося б, щоб ти над пісюном такі ж вусики відрощував. Один-один. У Кості пісюн з історії, а в тебе такі, ну, як є, так і є. У мене хороший робочий пісюн. Я не сумніваюся. Пісюн з історії — це як на авторі, оце біта, зламаний. Покажіть, будь ласка, історію вашого пісня, будь ласка, покажіть. Скільки ти не займався сексом після того? Скільки лікувався? 2-3 місяці. А це не так багато. Потім в мене ще обрізання було, це ще було 3 місяці. А обрізання потім було? А це пов'язано з тим, що ти просто вирішив? Ні, це просто я такий, ми хочеш змін в житті. Ти думаєш, цей пісюн мало витримав? Прикинь, Костін пісюн книгу і здасть, ти на обороті повертаєш, там головка така. І слова автора. Головка і тако руки просто. Знаєш, як Меттью МакКонахі. Так, ну я готовий. Раз, два, три. Вкриваємось. Приблизно всі поруч. Коля — 150 тисяч. Даша — 165 тисяч. Андрій — 110 тисяч. І 190 тисяч Роман. Нагадаю, що програвша людина має провисіти цілий раунд на турніках, на яких не можна провисіти. Так, давайте, мені ще знов треба. В кого найбільша цифра? Останнім помахом руки Роман свої 100 тисяч поміняв на 190. Так. І тим самим виходить, що Роман програв, адже правильна відповідь — 50 тисяч людей. Слава Богу! Я, чесно кажучи, написав 50, потім ти кажеш 150, я такий, ну, щоб не програти, пусть буде 150. Ну, все одно, я програв. Все одно, да. Виграє Андрій. Андрій 110. Отримає 1000 гривень. Yeah. А Ромку ми чекаємо на турніках. Давай. А Рома чи ми? Але чекай, 150, да. Якщо я провишу, то ви мені пляшку шампанського даєте, да, чи ні? Ми тобі даємо подивитись на пісню Кості. Нащо мені за шампанське взагалі? Кость, Микола, мабуть, там з краю треба. Можу помінятись. Давай. Я буду десь отут на турніку висіти. Ну, а де турнік? Турнік, будь ласка. Чекайте, що це за херня? Це вже турнік чи що це таке? Ух ти ж йо. А зараз десь на Хрещатику людина не дозаробляє. Там, Роман, ого, а ти... що воно так високо? А ти добре? А, блядь, А може табуреточку якусь? А можна спробувати? Можна спробувати? А, він тупо крутиться. То ти чи гоніш це наїбалово якусь? Роман, 200 гривень хочеш? Виси. А можна спробувати, Роман? Сідай. А там треба, може, якось закріпити? Ні, я чисто тако попробую, бо я, якщо стрибну, я зірвусь. І знову пити почнеш? Ну, виходить щось.
Все. Забирай. Мене заберіть просто. Добре, Ні, Роб, почекай, ми ще ж цей. Коли почнемо раунд, тоді повиснеш. Ром, а чисто? Ну ти... Із солідарності тобі чуть-чуть припустить маєчку, щоб кузіка не було видно. Да. Амбасадор напруги. А класно так, зелений худі, червоний турнір, ні? Це все, що класно, бачу, єдине, що. Бачимо свою красу, бачу, Ром. Добре, давайте перейдемо до покарання третього раунду поки що. Що таке мода? Мода – це те, чого всі прагнуть? Ні. Мода – це коли все правильно збалансоване. Як смачні соуси від Торчин і хрумка в міру підсмажена булочка, і м'ясна сосиска без сою від Глобину. В хот-догах на Вок. Хот-доги на Вок. Такі, як мають бути. Ано, а може ти би висів вже? Я би вже, може, висів. Хеллоуін! Покарання! Нагадаємо, що... Ну, слухай, а скільки треба провести, щоб гроші отримати там на Хрещатику? 200 секунд щось на так. На Хрещатику, да, 200 секунд. Тобі, якщо важко, то можеш підтягуватись, що? Щоб щось так, змінити. Наша задача – побачити пупок. Серйозно? Так складно? Дуже складно. Та може ти знімеш кофту? А, ні, в тебе цей мікрофон. Добре, раунд Хеллоуін. Як ви знаєте, що ми зараз живемо в період Хеллоуіна. І, отак візьми, буде легше. Отак? Да. Ні, не сказав. Буде. Не буде сказав. Легше ніяк. Не буде, чувак. Дуже просте покарання в цьому раунді. Хто програє, тому... Там, кажи питання! Кажи! Це, коротше, крепкий горішок на кіностудії Довженка перезняла. Хто програє, тому ми на голову на наступний раз вдягаємо гарбуз. Хоть два, блядь. І давайте одразу, щоб Ромка не вмер. Давай, питання. Під час сексу. Питання дуже просте і дуже в тему. Скільки зараз коштує гарбуз? Блін. Ну, за кілограм. Кілограм. Кілограм гарбуза. Я не бачив в супермаркетах вже давно щось... Він кудись пішов, Рома йде, дивіться, він вже шагає. А він хоче це зробити, доріжки. Роман, напиши і виси далі. Мене руки боляють. Рома, будь ласка. Це наче якась, поняла, це бухаловка і чомусь оце зараз. І чомусь зараз оце. Ні, старий, я провишу. Я провишу. Наливай, ви наливайте, я зараз. Роман, а таке сонечко. Слабо. Ти просто повисіти не можеш. А Коля Тищенко ще й підіймався на ці штуки нагору. Ти що, гірший за Колю Тищенко? Що, зробити підйом переворот чи що? Так, а схоже, що ти можеш. За 200 гривень, давай. Опа-пап! Хорош! Вау, ви аплодуєте одному разу. Тут набагато грубший турнік, ніж зазвичай всі турніки. Ширший? Це він тебе... Так. Ну, якийсь образи тобі говорить? Дуже. Гарбуз. Скільки давайте подумаємо про гарбуз. Ну зараз він на піку, я не знаю, скільки це. Я думаю, що зараз гарбуз купити, ну це мінімум кілограм десь гривень, може 25-30. Але ми пам'ятаємо, як у Лозана, які ціни. Тобто він такий, ну я дивився відео, там зараз приблизно на рік люди витрачають 700 тисяч гривень на гарбузи. Не звертай на нього увагу, давайте просто. А це ж в кожному магазині по-різному. Магазини є, ринки є. Ми подивились на сайтах і в інтернеті, і взяли середню. О, ти не висиш. Я знаю. У мене враження, що у нас клуб дилетантів на Хрещатику зараз. Це просто такі чисто. Я не можу весь час висіти. Ну, а ти придумаєш, ось трошечки. Ну, класно висім, йоу. Пішли до мене, повисимо трошки. Позависаєм. А хто минулого року брав? Ви знаєте ціни за минулий рік? Я ніколи не купував. Мене отут болить вже. О, я згадав! Чувак, я бачив оце...
пів тикви, оце знаєш, як готують кашу тиквіну, вона багато коштує, там більше 100 гривень. Більше 100 було? Більше 100. Пів, але пів. Це ти в закладі брав? Ні, там, ні, це я бачив, оце пів, бо знаєш, на розрізану нафту, в сільпо було більше 100 гривень, і там було більше 1 кілограма точно. Рома, ти відволікаєш? Трена відволікаєш? Прошу просто висіти. Можеш просто висіти все, не мішає спрямую. Я тобі перечитати правила цього добре, рано. Я думав, вам подобається, як я туди-сюди, туди-сюди. Рома, головне, щоб тобі подобалось. Тобі ж класно? Я довольний. Так, я готовий. Готовий? Я все, вскриваємось. Раз, два, три. Нічого не бачу. 35 гривень у Даші, 19 гривень у Романа. 28 гривень у Миколи, 25 у Андрія. Ну, я був правий, я не сумнівався. 19 гривень 99 копійок. І сильний, і розумний. Роман, клас. Ти заробив за перекладину 1000 гривень. Ти правосів. Що, напевно, перекладину вже забираємо. Да, да. Якщо подобається, то залишайся. Все, що, забираємо і сідаємо по місцях. Так, да, отже, в цьому раунді в нас програла Дарина. А я ще ж, да, знаєш, одарка. Написала... Дарко, Дашко, Дарко. Шишко, Даркнет. І що, Даші на голову ми вдягаємо гарбуз. Клас! Так, хлопці постарались, повискубували все, що можна було вискубати. Давай. Давай. О, так, ти так покращила. А так красивіше? Ну. А ти очі, ти щось бачиш? Ні, ти нічого, да, не бачиш. Бачу, бачу. Ні, я бачу. А, там зробили. Боже, як все продумано тут у вас. Ну, Ром, чесно, теж важко. Важко? Не менш важко, ніж там тобі було. Я вірю, але і не менш видовищніше. Так, чесно, навіть трошечки сексуально. А ти так не говори, я не можу різко повертатись до тебе. Оце так вночі зустрінеш, трошечки охерієш. Отже, переходимо до наступного раунду. Давайте на раз, два, три. Я кажу, третій раунд, ви кажете... Третій раунд! Чи четвертий? Не суть, це був четвертий раунд. П'ятий раунд. Четвер. Все логічно. Так, я вважаю, що я одна дура і це, прийшла на дрес-код, думаю, що... А у нас в цілому така компашка. Хто-то на турнічки висить, хто-то в костюмчики. Це у мене малий, до речі, в школі такий. Пап, я хочу на Хеллоуін прийти в костюмі цього скібіді туалета. 12... Треба, о, бач, люди знають. Ну тільки не скі, якщо знаєте, не скібіді туалет, а цей титан колонка мен. Який титан? 12900 в місяць вже пішло, який титан? Ну коротше, але ну нема ніякого свята Хеллоуіна в школі. І тому просто діти прийшли в школу і приходить один в картонних коробках. Ну це я зараз, поняв? Так, це ти. Тому зараз наступне покарання називається четвер. Можливо, хтось з вас бачив зараз в тіктоці. Жінки розказують, як правильно проводити четвер. Просто треба всього-навсього з'їсти столову ложку кориці і запити це десь двома ковточками найпрекраснішого еспресо. Експресо. Дякую, що вибрався Костя. Я всім аудиторіям. А що в теорії від того може бути? Ну, кажуть, що до грошей. Тільки плюси, тільки плюси. Від цього може бути десь 200-250 тисяч гривень від такої ложки. До кохання, ні? Так, до всього. Це взагалі, ти ось це, ну, ти знаєш тибетські монахи, що роблять? Не знаю. Вони роблять мелену кориці фірми Любисток. І еспресо, і все, і дзен. Одразу пізнають дзен. Даш, запитай мене, як ти виглядаєш? О, Микола, як я виглядаю, до речі? Ну, повна шляпа. Ні, ну ти Даша голова, звісно. Мені, щоб побачити когось із вас, треба навести отак, бо тут трикутничок отакий, ну, бачу. Питання номер 5. Ви могли помітити, що в цьому випуску немає когось із левів. Кого? Кого? Треба згадати. Цей... Як його? Віталік? Владі? А, Віталік є, так, да, Віталіка є, немає. Віталіка є. Дуже багато людей питають, де зараз Віталік є. Так і питають, а де Віталік є? Він є точно! А, Джейхуна Сафарова немає. Ось, теж. І ще, якщо я не помиляюсь, Валіка Міхієнка. О, точно! Да?
Да, нема Валікова. Деякі люди помічають, що його то нема тут, то його нема на якомусь концерті Левів, тому що він розставив пріоритети в житті і обирає концерти жіночого квартала замість ось таких ось, поділу, ось таких ось зйомок. Щоб перевірити, чи по ділу це, я подивився всі випуски нового сезону «Єдиного кварталу». А як ти живий зараз сидиш? Значно гірше мені. Значно гірше. Я зрозумів, що я погана людина. То скільки ти витратив часу на перегляд? Я витратив багато годин, щоб зробити дослідження. І тепер я знаю, скільки, і це, до речі, питання для вас, скільки загалом хвилин був на сцені в ефірі «Кварталу» Валік Міхієнко в новому сезоні «Єдиного кварталу». Ти реально рахував? Я пробував. Реально подивився два випуски. Я подивився, щоб ви розуміли, це два випуски. А, сезон – це два випуски. Поки що, на даний момент, поки я подивився. А влітку не було в них? Вийшло два випуски. Я вам клянусь. Добре, за останні два випуски. Скільки він був на сцені? Він може і не в кожному випуску. Щоб просто ви зрозуміли, на що він вас проміняв. А скільки випуски йдуть годин? Два, дві. Два випуски. Щось таке, трошки навіть більше. І не факт, що він був у кожному з них. І не факт. Не факт, не, не факт. Блін, і... але, наприклад, там є можливість от в такому костюмчику вийти, зіграти гарбуз. Якщо є питання, які ролі були у Валіка, прекрасні. Людина в костюмі кішки була. О! Людина на несправжній лошадці скакає. Була. Супер. Людина, ага, що це, я вам зараз розкажу, скільки було номерів, ви вже підрахуйте, я не буду, я тут зупинюся. Ну, добренько, вже два ти назвав, ще десь третій. Знаючи номери «Кварталу», вони в середньому йдуть десь по 7 хвилин. А то й 10. А то й 10. А може дійсно, йому просто більше подобається, бо тут вас карають. Я думаю, я думаю. Ти просто порахував, скільки часу номери тривало. Не номери, не номери. Чисто, реально, чисто його... Я не знаю, а він не вірив, ти реально щось наказав, що він був в кадрі? Так, да, бо не в усіх номерах Валік весь номер на сцені. Три номери? Але все, просто всім раджу подивитись номер «Вечірнього кварталу» про стендапера. Це ось, знаєте, це ось есенція українських стендаперів, такими вони і є. Нам скидали, там Вова Шумко грає стендапера, і в їх розумінні стендапер – це даун, там перший, по-перше, він даун, а по-друге, там перший жарт, що це, типа, що він, короче, за 500 прийшов гривень. На натурщикам попрацювати за 500 гривень, він роздівається, кажуть, так не треба роздіватися, а вони кажуть, він каже, о, нормально, в мене так, легкі гроші. Легкі гроші, типу. Ні, це ще норм, це ще норм. Там, коли він не починає перевіряти свій матеріал, він такий, так, що, виходить, пісюн, свістюн, поганий жарт. І ти такий... От український стендапер. І іронія в тому, що стендап-комік Антон Тимошенко нещодавно зібрав Палац Україна. Це скільки глядачів? 3500. 3500 глядачів. А зараз «Квартал» знаходиться в турі і не може зібрати 3500 глядачів. Блять, вони не можуть 500 зібрати, Андрюша. Ні, я говорю, загалом за весь тур 3500 вони не можуть зібрати там, глядачів. Коротше. Да, але у Валіка це, знаєш, це як таксі. Він такий, це для душі. Ні, я окремо хотів би сказати за номер про українських стендап-коміків, ви повні довбойоби. Українські стендап-коміки, чули, що він каже? Ні, реально, блядь. Хоча, є підозри, що Коля так матеріал перевіряє. Пісюн, свісюн. І хожу за 500 гривень на натурщика, бо грошей немає. Так, як голова не тисне? Як воно давить? Скільки воно кілограм? Дуже на голову давить. Ото, що Микола постійно бубонить, на голову страждає, як давить. Геть. Ще й Микола поруч сидить, точно. Я готовий. А можна таке питання? А ти рахував, наприклад, умовно, фінальна пісня, і поки він там в толпі стоїть... А є прикол. Валіка нема в фінальних піснях. Прикол, реально. Бо такий, чувак, ти приколи приколами, а вийти поплакати за Україну ти не можеш. Тобі не віриться. Тебе обличчя, так, не шкода, не шкода. Ми оцих 12 дівчат тримаємо, що вони так класно плачуть в кінці. Раз, два, три. 14 хвилин Даша, 14 хвилин Рома, 10 хвилин Андрій. Та в нього два повноцінних номери ти було. Ти що, дурида? А його в кадрі скільки показують там? 23 хвилини. А скільки стояв на сцені він, а не в кадрі? В кадрі. Ні, на сцені. Ну номер скільки тривало. Там, в кварталі немає такого прям монтажу, що там його з кадра. Я тебе запитав. Ой, пішніла! Ти перегляд! Котик опісся вже, котик опісся вже! Я тебе запитав, бо я теж написав!
14 хвилин спочатку. Ти мав на увазі кадри, що дубіл сидить, кадри перевіряти? Ну, залишить 14. Я запитав, окей, я запитав тебе, скільки хвилин? Добре, мені можна рахувати 20 тоді. Ні, рахувати номери, а коли в номерах є валік? Ну, є номери, коли валіка в номері нема, а він такий просто постукав як сусід, чи щось таке, ось це я рахував. Ну, і плюс номери, де він граєш, правильно? Постукав ну, плюс номери, сусід. Де він грає. Це так, да, ну, тобто, це не цей, ну, це окей, його час я... на сцені. Його час давай, на сцені. Окей, я чесна людина, я буду 10 хвилин. Так, це одна програма. Отже, я пійду по номерам. Номер, в якому валік грає Олексія Арістовича. О, дві що? Хвилини, 14 секунд. Дві-три хвилини. Да. Дві-три хвилини. Це варто було номера. Номер, в якому Валік грає кота. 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 Там да. Довго, там хвилин 6. 6 хвилин, 59 секунд. Це вже? О, це вже 8. Це 7, по суті. Роль, в якій Валік грає хобі-хорсера. Забули ми про 9 хвилин 32 секунди. Валюша, ти моя умниця. Сука. І останній номер, де він грає панікера, парочку панікерів під час повітряної тривоги. 7 хвилин 30 секунд. Все разом, загалом, це 26 хвилин 15 секунд. Слава кварталу! Блін, я ж фанат. Бачу майже всі я ці фанат. Номери. Ну 20 я, треба. Я підтримую друга в тому, що він йобнувся. Та в цьому теж треба підтримувати і витягнути його. А щоб не виглядало, що я йобнулась, можна я вже зніму? А, не знаю. Ти думаєш, що зміниться? Ой, Даша, ти така зараз адекватна буде. Одразу не йобнулась. Пане Андрію, як ви любите корицю? З горкою чи без? Може Даша зняти блін, ну, вже там, ну диви, цей. Ну там, коротше, з горкою це можна і померти. Я чисто відкрив пачку. А в натурі є смертельна доза кориці? Ну, можна, асфіксія може наступити. Блін, тому не треба було, щоб програвав врач. Що просто, от Коля програв, ну... Я такий, кориця і кориця. Та куди ти залиш мені трошки запити? А це до багатства? Так, до грошей. А скільки буде треба витратити на лікування гастрита? Будь ласка. І одразу запивати капучем. Ой, ні, яким капучем? Якби капучем. Та давай сюди. За Сеул, блін. За Пхеньян. Так. За вільний Пхеньян. Раз. Ой, фу. Класно, осінь. Хочеться серіальчик включити. Плотненько. Да. Така. Запий. Дракон! Порховка, такий гриб. Оцей котик знову херню як з'їсть, блін. От це своїми прянощами, своїми кухнями. Ти що, скажи, що? Хуйовий кофе, так? Ну хто ж такий кофе, блін, дав? Цукру, а так класно, коли тебе пахне. Та як біля арома кави, блін. Ти наче звітом. Ну, Андрюха любить гамла з'їсть, блін. Боже. Запивай. Запивай. Настільки? Ага. Зараз піде по колу. Фу. Хто це наробив? Фу. Не рестрес. Хто це наробив? А? Якого хуя кориця з перцем? Це кориця з перцем? А хіба таке буває? Там написано, блядь! Не плюйся в склад кориця! Супер! З перцем! Ні, написано кориця мелена. Сушена мелена? Нічого немає. А вверху написано пряна, пряниця. А дивись, смак, аромат меленої кориці збагачує... О, це треба біля обличчя Андрія. Аромат меленої кориці збагачує різноманітні предмети випічки, десертів, фруктових салатів, солодких каш, запіканок джемів, варення та напоїв. Додасть пікантності маринадам, домашнім кетчупом, кисло-солодким соусом, стравом з курятини, свинини та овочів. Андрюшка, ну у тебе обличчя до такого, як парезика. Ти наче дізель-шоу подивився. Не сподобалось тобі, так? А, Боже, це такий жах, фу. Воно... А чому вона гостра? Вона прям дуже гостра. Да, аж печеро. Хочеш? Трошки йобнуй. Можна нюхнути. Та ти забагато Ром, взяв. Ром, ти деган? Ти, ну, не багато взяв. Зараз буде не дуже. Думаю. Що, Андрій не обманув? Не обманув. О, який жах просто. Не обманув.
А є ще кава. Давай, на, кайфани. Кайфани. Результати, результати такі. У Колі Зирянова 2000 гривень. У Андрія 1000 гривень. Даша 1000 гривень. І Рома нічого. А Микола хоче, Микола хоче зв'язок. На наступний раунд залишилась одна в нас штучка. Ще не це що, використано. Фінальний раунд? Це фінальний раунд! От ви просто подивіться на контраст покарань, коли ми приймаємо участь одні і коли до нас приходять зірки. Коли ми приймаємо участь просто вистріл в ногу з травмата. Коли приходять зірки, посидіть з бантиком на голові просто, типу, трошечки. Це зашквар, це зашквар. Отже, покарання утеплення. Ваша задача того, хто програє, мокнути руку у клей пива, а потім мокнути цю ж руку у волосся, яке ми зібрали з душа Андрія Лузана. О, а ти японочка, блін, яка. Це сьогодні було дуже дивно, коли... Брить жопу, да. Да це... Потім це збирати. Капець. А потім ще хтось руку в це макати буде. О, деньок, звісно. Сьогодні було дуже дивно, коли я в барбершоп заходжу. Я перепрошую, а можна вас волосся попросити? Я куплю. Можна мені волосся з собою в судочок? Так, і вони кажуть... Ну, давайте десь через годину, нам треба буде зібрати. В смислі? То це не твоє навіть? Ні, це якоїсь людини. Слава Богу. А що слава Богу? До речі, людина милася. Просто... Ну, це ж з голови волосся. Да, Даша там щось збирається. Це не твоє? Блядь. Даша, для одного ритуала мені треба. А я вже придумала якусь порчу. В цьому раунді ви маєте за хвилину часу, може більше, давайте за півтори, може дві, написати якомога більшу кількість варіантів відповіді на таке питання. Напишіть пісні, в яких згадуються імена. Зачекайте, ну чекайте, я ще ж не встиг зайти. А за скільки? Вони вже пишуть. Півтори хвилинки даю. Йой. Одразу нагадую, що за пісні російською мовою буду мінуси робити. За пісні англійською мовою тільки Колі будуть плюси. До речі, скажу чесно, дуже, дуже цікава текстура цього волосся. Прям, але людина сивіє. Що? А, я це бачив! Колено шикарне, я подивився. Такий... А що у нас закінчується, папірець. Та я, знаєш, який меломан? Є там Люда, Людмила. Це Янукович насвистував просто. Люда, Людочка. Я бачу, ну, Ром, можна не народні, можна не тільки народні, Ром. Отже, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Здавайте, будь ласка, собі дай роботи. Блять, як мало. А імена не тільки жіночі ж можуть бути. Імена ще й твари. Можна було ще й тварин. А які? Чоловічі, Коля! А які ще є імена? Коля, ще ж можуть бути чоловіки. А ти що думаєш, на дурнічки повісіли, і ти не в пізду ж разочок? Сука, я тільки жіночі думав, а скільки класних пісень про так. Чоловіків. Оце, блядь, Сергій. А нема такої. Сергій. Нема такого. Я про чоловіків менше, ніж про жінок. Я про жінок теж не знаю. Мені дупа взагалі. Ну, тому що це зазвичай, типу, чоловік замовляє артиста на день народження дружини. І у артиста має бути пісня про його ім'я. Я підійду до всіх справедливо однаково. Єдине, що я не розумію нічого, що написав ніхто, окрім Романа. Тому з нього і почну. Ой, люблю гриця. Блядь, ну. Цей, блін, це без шансів. Цей, сука, плейліст, блядь, у нього стоїть хор народний в хаті, співає кожен ранок, блядь. Ой, люблю гриця, коли ковертиться. Так, ти, будь ласка, щоб доводити, що це правда, що ти знаєш ці пісні, ти прошу. Люблю гриця, молодця. Там всі будуть ой починатись, мені здається, в тої пісні. Ні. Ні? Тільки дві. Дивуєш? Неси Галя воду. Галя. Галя. О, це така знаменита пісня.
Третя пісня. Тут треба, щоб ти проспівав, тому що поки що звучить, що ти сам собі її вигадав. Ой, Романе, Романе. Це про себе. Щось класне зробив. Ой, ні, Романе, там є щось. Ой, Романе, Романочку, не лей воду на сорочку. Чекай, якщо Шазам співає. Ні, можеш загуглити. Я гуглю. Може, ти перепутав за те, Рома, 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 лей? Ні, є там таке, що Роман воли пасе, Катерина воду несе. Ну, вряд ли він би сам Романе, свій Романе, Романочку, цілуй мене до раночку. Донучку, знімай сорочку, та, Романе. Та слухай, ну якщо, я ти клянуся, в українських народних піснях просто. Ну, ви просто поставте «Ой» і будь-яке ім'я українське, це буде пісня. 100%. Клас, це круто. Так, ой, Андрію. А що тобі заважало це підставити? Того, що це я вже, не знаю жодної. Це вже три. Наступне. Рома тут міломаном став Джуд. Гей, Джуд. Гей, Джуд. Несподівано, але правда, Джуд – це ім'я. Далі. Іра, Ірина і Руся. Іра, Ірина і Руся, так називав я тебе. Іра, Ірина і Руся. Так називав мене хто? Так називав я тебе. Ну, добре, звучить як правда, навіть перерядь не буде. Бо далі ти почав просто писати імена. Міра. Міра. Це скорочено від Мирослава. Є пісня така в «Океану Ельзи» – Міра. Ага. Все, не перевіряємо. Я довіряю. Якщо дві людини сказали, що це правда, це є правда. Є про Мирославу? Та... Мирославу ніхто не кличе Міра? Ні. Хто ви такі? Хто? Так... Хто конкретно ця людина одна? Хто? Ні, так ніхто не знає пісню Мирослава в «Океану Ельзи». Я теж не чула. Ні, в «Океану» нема пісні Мирослава. Є пісня... Міра. За що ти борешся? За що ти борешся? Ти по життю взагалі. Я борюсь 3 місяці без лім інтернет. Блін, я реально... Нема пісні «Міра». «Міра». Да, стоп, я прочитав. Альбом прочитав «Міра», текст пісні «Океан Ельзи» з першого рядку, зрозуміло, про що вона. «Міра вогню, в кожного є своя». Вона запальна, вона пристрасна. Добре, все. Він нас хотів кинуть. Він нас хотів кинуть. Він нас хотів. Ми тобі довірились, що ти знаєш всі пісні українські. Так, більше я не слухаю зал. Міра вогню. Міра вогню – це не ім'я. Хіба що вогню – це прізвище румунське. Далі просто. Ти просто писав Тарас. Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте. Тарас, Тарас, лягай, спочивай. Не співаю. Та ні, я продовжую. Є щось там калина, та раз, два, три, калина, чорна дівчина. Стану я обірвала, Маруся, раз, стоп, стоп. Маруся, стоп, раз. Маруся, там була Маруся, а ти сказав Тарас? Та раз, два, три, калина, чорня, моя дівчина. Все, я не приймаю цю пісню, тому що він сказав Тарас. Тараса нема. Якби Тарас, Маруся. Це ви вже придираєтесь до ситих. На турі. А якщо на слух? Та раз, два, три, калина, чорня. Так там і нема Тарас, там Маруся, раз, там я раз. Я Маруся, раз, два, три. Роман, я боровся. Ні, не приймаю. Та то, що він таке ж написав, я по ньому бачу. Роман, я за тебе, я Роман, за Роман, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, ні, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пісень Роман, я за тебе, у Романа. Я ну, можна за Міру, за Тараса хоч. А яка Міра, ну що ти? Чесно, якщо там було хоча б реальне слово «та» раз, два, три, то ми б зарахували. А там взагалі немає ні «та», ні «раз». Маруся Тарас! Головне, Маруся він не написав. Сука, блядь, це геніально. Міра Тарас! Так, дякую, по-перше, дякую Даші, що вона підписала свій папірець. Ага. Далі, Гриць є. Ой, мама, чи це в тебе інший Гриць? Та, та. Бо, та, ну, раз, два, про Гриця. А чого ти з кінця почав? Ну тому що Гриць, це вже було. А, тоді хорошо, це логічно. Слово «Роман» в тебе, то ж ти саму пісню? Ні. Я впевнений, що не та сама пісня в тебе «Роман». Роман. Є та пісня. Яка пісня? Є пісня «Не ангели». Да. Не ангели, про Сережу і Юру. Ну вона російською, але це не ангели, здається. Давай, не ангели, там напої, де «Роман» там звучить. Давай. Я тобі, я напишу красивий роман. А, що? А стривай, а може вона сприймає це? Це звернення. Та тобі я напишу кома, красивий роман. А це дуже легко перевірити, коли відкрити текст пісні, і там не так.
Да, там далі, в котором ми розстанемся з тобою, щось таке. Але на слух роман. Там є, я тебе напишу красивий роман, в котором є глави, обертка, оце там є. Ні, роман, це малось на важіння. Добре, це мінус, ну це і російськомовна, але ми подивимось поки що. Давай плюс-мінус хоча б. Да, добре. Та ні, ну ти тянеш діло на себе. Це точно мінус, це точно мінус. Дарина. Ну там спочатку йшло Марина перед цим, це Марина. А, да, я Марина. Стоп, а що я пішов з кінця? Да, Марина спочатку. О, Марина. Любов моя єдина. Любов моя єдина. Зібров. Павло Зібров. А далі Дарина. Ну це просто... Це хаус ремікс. Підійшло би туди теж би, Дарина. Замість Марина. І він десь, у нього коханка була, він десь пісню прокинув. Марина, Марина, любов моя, Дарина. Добре. Мінус. Ну за Марину Марина плюс. Плюс. Хмарина. Джеральдіна. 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 Це твоя улюблена. Це моя улюблена. Рональдіня. Рональдіня. Джеральдіна. А що це? Так твій же ж улюблений. Арсенчик Мірзоян. А, Арсен Мірзоян. Ну. Далі. Океан Ельзи. С'юзі. С'юзі. Мила моя С'юзі. А, я думав, що він смузі поє. Мила моя С'юзі. І поспівають. Смузі. Хочу я смузі. Холодно. Легкотня, там перше. Поліна Бульб. Бумбок. А, Поліна Бумбок. Поліна. Точно Поліна. Я на коліна. І у Даші раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, як і у Романа. А у Романа? У Романа теж п'ять? Теж п'ять у Романа. Далі піде, далі піде Андрійко. Перша. Глорія. Глорія. Глорія? Ти джинс? Глорія джинс? Глорія? Глорія! Чи ти, ну, зараз вже такий поплив? Є, стоп, є точно пісня Глорія. 100%. Не про це, дівчину. По-моєму, ну, принципі... або Океана Ельза, це слово, це... Океана Ельза є. А тепер Глорія. Треба дивитися, чи це було про ім'я. Ну, так. Да. Може, Глово? Глово, точно. Глорія. Глорія. Ні, не знаю, це Фурія, може, це Фурія, ні? Це Фурія. Так, сьогодні ти моя, а завтра ти для всіх. Така, така шлюшечка. Сьогодні ти як сонце, а завтра ти як це сніг. Це пісня Глорії? Да, я шукаю, де це там. Це наше Потап писав. Ага, от прикол Океана Ельзи. Океана Ельзи. О, Океана Ельзи. В тому, що в пісні Глорія нема слова Глорія. Але... А, є, є, є. Хто тобі? Гей, твоє ім'я таке знайоме для нас. Гей, твоє ім'я все далі і далі. Та скажи його, час. Блядь, Вакарчук! Сьогодні всім даєш. А завтра всіх до ніг. Чому живуть лише у двох сльози і сміх? Там немає імені! Він та співає... Ну, це про Глорію! Це так, про... але питання. Стоп, ну... Стояв пісні, в яких є імена! Пісні, я... Дослівно! Пісні, в яких згадуються імена, було питання. А то що, в назві Глорія згадали? А назва це... Це а пісні згадка. Андрій, ти просто сам всіх закопав, і тому зараз всі проти тебе. Це закон. Іди нахер, я зараз знайду текст. Глорія, мінус. Я зараз знайду. Глорія, взагалі, Глорія, це ж я перекладається зараз... як слава. Слава. Типу слава. Він просто... Слава Макарчук. Це пісня прославляє ту проститутку, в яку він закохався, але... Але не це не про ім'я. Поки що під карандаш, під карандаш. Стоп, є інша пісня Глорія. Як, ну... Яка? Скажи. Інша пісня Глорія. Глорія, пісня, текст. А стривай, а чи можна під час того, як ти читаєш, дивитись Google, шукач другу версію пісні Глорія? Я не дивився, я не дивився. А де ти, блядь, знайшов її? Я не дивився. Ти в телефоні сидиш і такий, стривай. Ні, в мене тут. Ні, так що, Глорія мінус. Давай, якщо, можливо, він вже надивився інші пісні Глорія. Можливо, ні. А що, ти сумніваєшся, що Андрій міг мати на увазі пісню Глорія під співака Умберто Тотсі? Трошки сумніваюся. Так. Давай, будь ласка, дві строчки з пісні Умберто Тотсі, щоб довести. Стоп, ми витрачаємо на нього час. До побачення, мінус бал. Далі, друга пісня. Тут, напевно, це якесь корейське ім'я, тому що ти написав «і». І просто «і». І що? То я не дописав «Яна», то я, ну, «Яна». Як ти не дописав «Яна», коли написав «і»? Ніхуя себе, ти там забув палочок, ти палочки забув. Причому ти не дописав «Яна» і пішов до наступних відповідей, де по 7 літер. Я пішов далі. Я пішов далі, бо, типу, такий, я згадаю, а потім колись... Намалював палочок.
намалював. Костя здогадається, це ж Яна. Яна, ти кохана дівчина моя. Разом будемо з тобою, тільки ти і я. Ні, ну, Віктор Павлик. Я поки беру під карандаш. Так там нема букви. Ні, ну так що, так там нічого не написано. От результати його роботи. Я тобі зараз теж згадаю кучу пісень. Ні, я написав, я Ай написав. Ну, мені прийшло. Мінус, жорстко з ним. Чому? Чому? Та там просто паличка одна, ну ти що? Там паличка, якщо хочеш, щоб було завжди 4, обирай кістак. А ти подивись, може паличка — це іероглів, який означає Яна. Чувак, а Ай, що по-англійському це? На нашому. Біль. Добре, далі. Так, Андрій. Пилія, Джулія. А ну, яка це пісня? Глорія, Джулія. Ну, Джулія. Ну, Батерхан Шукена? Я не знаю. Може, ти нам ще запропонуєш якийсь мордовський народний хор? До побачення, Джулія не рахується. Так, Батерхан Шукена. Третій мінус. Все, Катерина. Ну, є пісня Катерина. Та, ну, блядь, є. Розпівай. Катерина, ти... Любов. Тарас Шевченко написав. Ні, наспіваєш плюс. Сука. А переклади. Мені подобається, що Андрій перший, хто доїбався, такий, стоп, так не можна російською чи не можна? І я в нього просто вже дві знайшов, які... Які дві нахер? Ну добре. А оця пісня «Виходила на беріг Катерина». Так і звучить. Так а що, Катерина? Ну нема пісень про Катерину. Ні, ну я думаю, що є якась. Блін, ні, та полюбеки Катерина. Ну треба розуміти, людина росла взагалі в іншому контексті. Там в таборах особливо не послухаєш пісень. Марина. Марина є. Марина, та сама Марина. Всі зарахували Марину. Андрій, тут якась, напевно, принципова позиція, тому що Андрій написав «Одарка» і закреслив її. Я не згадав таку пісню. А ти спочатку пишеш, потім згадуєш? Він писав, такий, о, «Одарка». А, ні, все. На всяк випадок, о, Микола ще. Сюзанна. Це англійська. Сюзанна. Сюзанна. Це італійська. Сюзанна Монамо. Сюзанна. Це можна. Це Роберто Дім'єтро Альбертіні поє. Це Тото Котоньо. А що робить, якщо українські виконавці, блядь, сука, не пишуть пісні про імена? Та пишуть, ти їх не слухав просто. Не, блядь, я чув, блядь, про пса Патрона чув, блядь, про Байрактар чув, сука. Про яка ти козачка, який ти казав, блядь. Так просто треба було почати чути в 56-му, і все б ти почув. А пес Патрон, це ж ім'я теж. Пес Патрон. Це ім'я. Підійшло би. Це ім'я чи це? Чому ти не написав? Блін, до речі, воно реально зарахувало. До речі, ти вказав. Дійсно. До речі, ну, з нещодавних пір Байрактар — це теж ім'я. Ага, але не в контексті пісень. Пес Патрон, бачиш? Що зробити, як ти тільки собачками цікавишся? Ти не цікавишся. Джевеліна. 2 бали у Андрія. І останній. 2 бали! Боже! Останній — це Микола. У нас Микола. Ой, тут хорошо. Дуже складний почерк, чесно. Але я зрозумів. Сірожене-пірожене. Ооо! Як ти згадав? Круто. Це так згадав. Микола Сракатола? Гола. Ну, я згадав, що це просто Микола, була... Микола Сракагола? Це не пісня. Це наша шкільна пісня була. Це ви... А може бути... Чисто присвячена одній людині? Микола Сракагола! Я клянусь, мене музичками не підкалювала і грала. Це був імпровіз, я не придумав. Якщо ви знайдеться виконавець... Давай. Микола Сракагола. Пісня. Наче вона її сама придумала. Лірикс. Тетяна Петрівна зі школи. Стоп, почекай. Ні, ну наче вона сама. Ні, нема. Народна творчість. Нецензурний український фольклор. Просинаюсь, срака гола, тихо грає радіола. Але про Миколу не слова. Микола, нема там? Типовий ранок Миколи. Да, це я не можу відкрити, тому що сайт недоступний. Так. О, несе Галя воду. А що ти зарахував? Ой, вибачте, мінус. Сорі, але... Сеньор Потап. Не... Сеньор Потап. Російськомовна. Російськомовна, але я задав, що не український. Але російськомовна, але наша. Але наша. Але Потап — це ж не ім'я. В смысле? Олексій — це ім'я. Ні, Потап... так я хотів ще написати, це взагалі в них пісня. Сеньор Потап. Настя Кам'янських. Це якби вони один одного називали. Там цілих 2 ім'я. Ну, було. 2 бали ти вже набрав. Давай під карандаш в кінці подумаємо. Під карандашик тобі. Далі. С'юзі мила? Мила моя, С'юзі, добре. Хуякс! Коля, просто, і скажи з сирожного пирожного, Микола срака голий, тут Machine Gun Kelly.
Маша... Короче, дивись, чувак, там була така тема на Западі. Діс з Емінемом? Ну, а да. Він не згадував його ім'я в цьому Келі, треці. Келі було. Там чувак, він писав точно Келі, тому Келі що... Писав, окей. Тому що той назвав, у нього донька Хейлі, і він типу казав, ти хуля пиздиш на Хейлі, я тебе в рот вибу, Машиган Келі. Круто. Там реально читаєш весь трек англійською, і ці дві строчки просто отак Микола написав. Просто повір йому, він дуже впевнено це казав. Ну так, да, ось я знайшов в тексті, я тебе виїбу машиною анкері. На Івана. А їх ви дотра ще з ними скинули. А, Джері Хейл, так? Джері Хейл. Ой, на Івана, ой, на купа. А потім там ще нєм. На ой, да, він хен, да, ун, да, він, да, він, да. Ой, на Івана, ой, на купала. Та, стоп. Є така пісня. Є така пісня. І це Джері Хейл таке співає? А ну ще раз, в дене пісні Джері Хейл. Джері Хейл. Джері Хейл, прийнято. Хейл буде. А, стоп, і в кінці ти пишеш просто... А, чи ти це і мав на увазі, Джері Хейл? Тобто в кінці в тебе написано Джері Хейл. А, я згадував ще якусь пісню Джері Хейл, де було ім'я, але я... Охрана отмена. Він ще назвав мене. А, дивись, тут написано Альона чи Алі... Що тут написано? Альона, ні-ні, Джері Хейл, охрана там була. Не суть. Добре, з одного під карандаш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість! О-о-о. У Колі! Більше на всіх! Українські пісні! Українські пісні! Хотів собі три місяці зв'язку, блядь, заробив! Це значить, що у Колі тепер буде номер телефону 3067 сосі! Алло! Я вас не чую! Алло! Ні, щоб було 7 цифр, сосі лох. 1505-407. Дякую, Київстар. Щоб, Київстар, щоб вам було все гарно. Ну і в кінці, Андрюша. Як знавця, український центр трошки ще додам. Сам приністувалося, як то кажуть. Сам трошки додам. Тут, ну, воно я, не так страшно. Люди просто подумають, що ти багато дрочиш. Може, може з двох сторін хай на цей? Для... А може, блядь, до покарань додавати не будемо? Сука, яка різна доля у цих людей. Бля. Давай ще з другого боку, теж буде цікаво. Андрюша наркоман. А давай ти ще турнічок занесе. Яку ти руку обрав? Ой, праву, робочу. Ого, ти чихнув в руку. Це... Бля. Ні-ні-ні-ні, давай, коротше. Людинкою в купе їде, що не яєчка чеше, ти потім вийде. Здорово. Давай. Скажи, Андрій, колись хотів колись трахнути чубаку? Старий добрий клас. Братачок, ну ти, звісно. Блін, чому так неприємно вигадає? А воно і відчувається неприємно, до шульки. Скажи, ви загубили. Ну, в одному купе поїдемо. А, ну що, Костя, клас направив, давай 5. Це був клуб дилетантів, пишіть в коментарях. Чи ви хотіли би... Андрюх, помахай в ту камеру, помахай. Щось придумай. Ну, коротше, пишіть щось в коментарях, ставте лайки, щось робіть, підпишитесь. Грайте в ДЗК, грайте в клуб дилетантів і йдіть в страху! Ооо!